машину спеціально купляли для того, щоб можна було зробити ротацію в аеропорту, тому що вище керівництво не дуже сильно піклується тим. Не вдалося нам з часом, та я планував, щоб було 4 машинки для ротації до тої біди, як сталося. Ну от така от машинка перша їде в Пєски. Там у них холодно піпець. Моя 9-та сотня. Мій 10-й. Борода, Міша. Ір, я під Полтавою от зустрів ту машину буса, що зі мною був. Єдина смак бензина й кави. В машині місця нема, але я візьму таке от одіяло. Куртки, світри я брати не буду, тому що, по-перше, то є все військове, волонтери привозять. А що, вони хіба картошку просили? Батарейки. Так, так. Сюди є багато. Тому що ви приїхали до нас. Нехай Господь милосердний вас береже. І що ми вас чекаємо кожен день. Так. Бажаємо вам перемоги, радості, Богу. Костик, куди він мені підійшов? Ти і я, щаслива сім'я, бо ти машина, і я машина. Красавці наша артилерія. На посту 10 часов, якраз говорить, бля, какой-то гриб такой поднимается вообще. Ну пишут, что то ли .у, то ли смерч наш отработал. Скопление по скоплению боевиков. Ну это если верить интернету и Ярошу, что он там написал. Там 20 машин с Градов, блядь, и еще столько же машин с БК. Ну и полностью зарядка данных. Готовятся к переговорам новым. Минским. Вот так вот. Шутки-то все грустные, радоваться надо. Туристов становится каждым днем все ура. Меньше. Ура! Ура! Ты такой рад. Тебе тут есть хоть откуда с птура херачить или нет? Есть. Ну расслабляться еще рано, еще богато этих москалей. У нас есть куда. Еще работы и так, товарищи журналисты, а ну бегом в норку. Блядь, вот долбоёб! Как можно ехать через перекрёсток, блядь? И вот так светить. Да я пару слів їм скажу, и мы едем, Сань. Фух. От сюди ми прибули літом з командиром Володимиром Шиловим. Він був командиром 5-ї роти батальйон Дніпро-1 на підмогу 93-й бригаді. Звідси вони вигнали терористів в сторону Донецька.
От зупинка Пєски. Там далі табличка Донецьк. Позиція небо. Вже не діюча. Бо попала під дуже серйозний плотний обстріл танчиків. Вже її ніхто не займає. Якби не дуже нема змісту її займати зараз. Постійно обстрілюється ця точка. От, судячи по правій стороні по деревам, як ви бачите, як вони лежать, то можна собі тільки уявити, наскільки шквальний був тут вогонь, що дерева просто спилені кулями. Гілки дерева спилені кулями. Так само та сторона, вона більш небезпечна, я би не хотів, щоб ви туди виходили, але то вже пряма Донецька. От, звідти постійно йдуть постріли, звідти вони нас наблюдають, якщо ми виходимо. Чого бажано не робити, не виходити. Ховаємося. Поїхали.